Молебень за загиблими в Іл-76 організували на злітній смузі Дніпропетровського аеропорту. Саме там десантники провели останні години перед фатальним вильотом. Їх літак збили бойовики під час посадки в Луганську. Сьогодні рівно рік з дня поховання бійців. На литовищі вперше побували їхні близькі. Родичі загиблих зібрались біля аеропорту. Сьогодні їм вперше покажуть місце, де провели останні години життя їхні рідні. Зараз ми їдемо іменно на те місце, там, де стояли самоліти, де стояла Іл-76. Наш борт, другий, Саші Білого, в ньому була загружена з техніки 3 БМД. І були ребята, і члени екіпажу, всього 49 чоловік. Керівництво аеропорту зазвичай нікого з цивільних не пускає на злітну смугу. Для родичів загиблих зробили виняток. То горе та... Ну, боль, которая есть у родных, близких, она больше, чем режимность нашего объекта. Мы предприняли те меры предосторожности, которые необходимо выполнить, и посчитали своим долгом пустить людей на это место. Це вечір 13 червня минулого року. На відео всі десантники, які мають летіти трьома бортами. На цих кадрах є ті, хто летіли першим та третім літаком та залишились живими, і ті, хто загинули у другому. Це наші красавці. Іл-76. Зараз производиться там погрузка бойової техніки БМД наших. На місці, де минулого року сиділи десантники, сьогодні їхні фотографії та траурний молебень. Маленький Борис сьогодні тут з родиною. Показує на фотографії свого дядю Антона. Це мій дядя. Погиб в АТО 2014 року. Руслан, рідний брат Антона Самохіна, каже, брат був найріднішою для нього людиною. У мого брата він не встиг завести сім'ю. Матері і отця у нас не було, тільки я рідний брат. Рідний брат Тетяни також не встиг одружитись. Зараз Тетяна приймає активну участь у розслідуванні тієї катастрофи. Я хотіла би сказати від лиця сім'ї десантників, сім'ям льотчиків, що ніхто із десантників ніколи в житті їх не обвиняв. І коли підполковник Лук'янчук зі своїми ребятами доказав, що вони не винуваті, в чому ми навіть не сумнівалися. На початку вересня планують провести наступне судове засідання по цій справі. А біля аеропорту встановлять пам'ятник 49 загиблим другого борту Іл-76. Олена Чуприна, Сергій Савко. Деталі.